Доброго вечора, друзі. Це другий тайм. Це Нексус та Сімо. Я хотів би сказати той факт, що за рахунок того, що не було світла, перший тайм не потрапив на камеру. Але зараз другий тайм. Зараз рахунок 1-0 виграє Стімул. Забивав в нас Павлік. І ось ця краса, як я розумію, потрапляє на відео. Забиває Сивобородько. Це світло дали чи генератор включив? Я зрозумів. О, теплуху пішов. Це просто вже не дує холодне повітря, друзі. Сивобородько відіграв на Павлика. Маслов. Мандзюк. Кошик Микола. Знову Маслов. Давайте до складів команд, хто ж зміг на цей важкий тур з точки зору організації доїхати. За Стімул грають Кошик Микола. Він на воротах стоїть. На жаль, Поляков Микола, Павлик Юрій, Мандзюк Вадим, Маслов Михайло. Вибачте, Масло Володимир, Мишулов Михайло та Сивобородько Владислав. За Нексус грають Назаренко Роман на воротах. Іщук Євген, Сергій Костянтин, Турчик Максим, Троїцький Віталій, Присидько Владислав, Борій Максим, Малецький. Яценко Ярослав, Виноградов Олександр та Стрілько Дмитро. 2-0 рахунок наш. Камера так. Загострює Віталій Троїцький. Який момент? Не забуває. Супер момент насправді, розумію. Погіршення настрою Олександра Виноградова. Поляков. Присидько. Владислав Присидько. Кошик Микола. Як обігрує Кошик. І далі дає на дальню стійку. Забиває в нас зараз. Мандзюк забиває.
Все, ребята, разберутся судьи. Павлик, ще один м'яч, симпатичний м'яч, граючись, це виглядало від Юрія. Присидько обробив м'яч, але продовження не відчув в моменті. Є підбір знову за Поляковим. Помилка. Набудування атаки від Нексуса. Все робив Назаренко зараз, що міг. Але цього недостатньо, на жаль. Мишоловр забиває. Павлик. Поляков, яка швидкість від Полякова. І ще один забитий м'яч. Було відчутно насправді, що буде віддавати гольову передачу на Маслова, але все одно хлопці не перекрили цей пас. Назаренко, Троїцький, Віталій може бити, віддає цей гольовий пас, насправді, то гольовий, але чомусь там не дограє Малецький Роман. Thank you.
Сідько. Павлик. Сивобородько відіграв на Павлика Юрієм. Віталій Троїцький. Присідько. Розхитує, б'є та переграє знову Назаренка та його команду. Скільки у нас часу залишається до кінця першого? 5 хвилин, друзі. 6 хвилин, друзі, до завершення гри. Нагадаю, що перший тайм, на жаль, не потрапив, тому що не було електрики. Ми пропонували колективам почекати, вирішили вони грати. Поляков відігрує на Мандзюка. Дякую.
Це 3-2. Це 3-1 навіть. Це те, що треба забивати. І зараз не забивається Нексус. А ось так забиває Виноградов Олександр. Давно чекали на гол від Нексус і забиває. Молодець, тренер Нексуса забив гол престижу, як мій. Легко тут Полякову бігати. Не його ліга, скажімо так. Доволі сильний гравець для цієї ліги. І, звісно, це відчувається. Доволі швидкий. Швидкий навіть для ліги А, я вам так скажу, друзі. Але там не тільки швидкість, там є і підстраховка, там є і тактичний малюнок гри. Тому там не так легко забувати голи. Корпусом доступ до м'яча. Шлоп прибирає на непоганому замасі, а далі забарився. Забитий м'яч. Ще один від Нексус, друзі. А збиває Костянтин, наскільки я розумію, Сергій. Так, друзі, гру закінчено, рахунок сьогоднішній 7-2. Перемога Стімула.